Тернопільський міськрайонний суд проголосив ухвалу у справі шахраїв піраміди «Хелікс». Сума матеріальної шкоди, завданої потерпілим учасникам фінансової піраміди, вже перевищує 4 мільйони гривень. Проте надходять нові заяви потерпілих. Відповідно, ця сума постійно зростає. За матеріалами Служби безпеки України, 18.01.16 року нами було порушено кримінальне провадження за статтею 190 частиною 4, це шахрайство, особливо в великих розмірах, а також 209 частиною 2, це легалізація коштів, здобутих злочинним шляхом. Відносно представників такого підприємства, як воно правильно називається, ТОВ «Хелікс Кепітал Україна». Карного провадження не могли порушити раніше через відсутність звернень від постраждалих. Проте у поліції розуміли, що фінансова піраміда швидше за все розпадеться, як і попередні, каже Олександр Богомол. Тому працівники поліції розпочали документування діяльності керівників «Хеліксу». Реформування поліції не дало можливості зробити це за короткий термін. Тому активну оперативно-пошукову діяльність розпочали лише у травні-червні. Затримано троє осіб. Порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу, вони взяті під варту. Вчора керівник фінансової установи був випущений під заставу 5 мільйонів гривень. Застава була визначена судом. На сьогоднішній день він перебуває в Києві. Зараз проводяться заходи по фіксації електронного засобу контролю для того, щоб ми могли контролювати його пересування. Два інших підозрюваних знаходяться під вартою. 2,5 мільйона і мільйон гривень, визначених заставою, поки що не внесені. Поліція арештувала усі банківські рахунки трьох затриманих та нерухоме майно, каже Олександр Богомол. Також під час обшуків у трьох затриманих організаторів піраміди було вилучено 515 тисяч доларів і 30 банківських карток. Накладено арешт на 5 квартир та 2 будинки підозрюваних, які розташовані у Києві, Хмельницькому та Ковелі, а також автомобілі преміум-класу. Після того, як встановлять суму арештовану у банках, стане зрозуміло, скільки ошуканих вкладників зможе отримати свої кошти. Нагадаємо, усіх потерпілих від шахрайської схеми громадян правоохоронці просять телефонувати у Тернопільський відділ поліції за номером 0352 27 11 70. Мешканці віддалених населених пунктів чи інших областей можуть звернутися у місцеві відділи чи відділення поліції або письмово на ім'я начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області за адресою місто Тернопіль, вулиця Валова, 11. Янголи-охоронці також потребують відпочинку. Уряд Угорщини запросив українських волонтерів та учасників бойових дій на Сході на міні-канікули до своєї країни. Все тому, що від початку війни у щоденних клопотах ці люди зовсім забули, що таке відпустка. Адже всі сили та час віддають задля перемоги України у війні. Ми вже 2,5 роки на передовій, і, ну, це, звісно, перший раз нас пригласили на таке мероприятие, дуже приємно, що волонтерів теж не забувають. Ця поїздка дала зрозуміти, що коли Україна дійсно стає у болі, в таких терпіннях, то угорський уряд подає нам руку, руку любові, відкриває своє серце, відкриває дійсно все, що може дати нам, діточкам, волонтерам, сім'ям тим, що захищають Україну. У мальовничому куточку Угорщини поблизу озера Валенце зібралися справжні професіонали своєї справи. Більшість із них давно знайомі у мережі Фейсбук, а тепер отримали нагоду поспілкуватися вживу. Вони забирають поранених з передової, возять допомогу солдатам на фронт та надають їм різнопланову допомогу. Між тим, на відпочинок запросили не лише військових волонтерів, а й тих, котрі опікуються важкохворими. У нас проходять щодня творчі заняття. Це момент, коли відволікти дитину від самого процесу лікування, бо, скажімо так, тут важливу роль в процесі лікування грають навіть емоції. І
Так само це своєчасність якогось препарату. Це теж ми займаємося придбаванням препаратів, яких не вистачає. На зустріч з українською делегацією прибув державний секретар Міністерства людських ресурсів Угорщини Міклош Шолтес. Каже, волонтери повинні розуміти, що їхню працю цінують. Я відчував, що це дуже важливо – подякувати цим людям. Вони дуже багато працюють, але їх не видно. Проте видно їхню роботу. Тому потрібно, щоб і вони відчували те, що вони роблять – надзвичайно важлива справа. У цьому році Угорщина гостинно прийняла на відпочинок майже 7 сотень українських дітей. Запрошувати їх планують і надалі. Крім того, тамтешній уряд всіляко допомагає Україні і іншими практичними кроками. Тут лікуються наші військовослужбовці, які були поранені в ході протидії російській агресії. Ви знаєте, що як минулого року 20 осіб пройшло реабілітацію, цього року Угорщина також була готова 20 прийняти. Поки що ще ми маємо можливість надіслати ще додатково наших військовослужбовців. В цьому році ми разом з угорською стороною вперше організували проект реабілітації для українських воїнів в рамках «Зігрій душу солдату». Візит волонтерів став можливим також за підтримки державного самоврядування українців Угорщини. Тож під час відпочинку активісти мали змогу поспілкуватися із українською діаспорою. Ольга Рега, Владислав Семенкович, Сергій Попович з Угорщини, спеціально для телеканалу 402. Пан Микола 40 років пропрацював на рівні Азоті. Чоловік розповідає, скільки себе пам'ятає, завжди добирався на роботу на службових автобусах. Каже, не здивується, якщо ситуація найближчим часом зміниться. Я їхав з Віденської, автобус в 6-й годині, і сідаєш, нормально все, на зміну приїжджаєш, потім зміни так само в місто, а з міста вже додому. Так що воно, проблем не було ніяких, а зараз, хто його знає, зараз все може бути. Найближчим часом відрізок дороги від кільця Карпилівка до рівня Азоту працівники заводу долатимуть самотужки, якщо перевізникам заборонять їздити за цим маршрутом. А це цілком можливо, наголошують автомобілісти. Адже нещодавно управління Держтрансбезпеки, здійснивши перевірку, фактично заборонило перевізникам возити працівників підприємства. Три машини стояли на площадці відстою, складено три акти. І по кожному акту винесені постанови по 1700 гривень. Таким чином нам треба заплатити 5100. І здається, за що? Тому що 39-й ми, звичайно, будемо оскаржувати це рішення у Трансбезпеки. Але схема, згідно 39-ї статті, на яку вони посилають, що погоджено дає нас. І ніде не написано, що воно втратило чинність. Перевізники пояснюють, по цій дорозі їздили завжди, по ній і досі їздить купа автомобілів. Якщо ж відрізок дороги аварійний, то, на думку водіїв, потрібно розібратися саме з цим, а не з перевезеннями. Чому сьогодні виникло це питання? А припису на припинення перевезень або надати нам інший шлях перевезень, я ще раз наголошую, що ми розробили паспорт маршруту і через городок, нам не погоджують. Таким чином ми повністю поза правовим полем здійснюємо перевезення пасажирів, що категорично неможливо. Перевезення працівників рівня Азот наразі здійснює 18 підприємців, точніше 36 автобусів. Що стосується маршруту через городок, то така перспектива не сильно тішить перевізників. Там, по-перше, міст вузький, там немає ні відбойників, там немає ні знаків, там нічого немає. Я один на один залишусь своєю бідою і з тими людьми, що я буду вести. Вся справа в дорозі, її потрібно відремонтувати. Щоправда, кому? Адже вона не стоїть на балансі жодної комунальної організації, переконують службі автодоріг Рівненщини. Дороги – це Н-22 у стилу Луцьк-Рівне від Карпілівського кільця і до Азота. Ділянка не перебуває на балансі служби автомобільних доріг. Але в свій час, у 2011 році, представники заводу «Азот» зверталися до обласної державної адміністрації і, в свою чергу, адміністрація зверталась в «Укравтодор», як до вищої нашої структури, про те, щоб дану ділянку дороги ми взяли на свій баланс. «Укравтодор» нам дозволу взяти на баланс даної ділянки дороги не дав. Чому? Дана ділянка має відповідати всім вимогам організації дорожнього руху.
Ділянку дороги потрібно привести в належний вигляд. І тоді служба автодоріг Рівненщини візьме її під свою опіку. Але є й інший вихід. З 1 січня 2018 року вже проголосувала перше і друге читання Верховна Рада про те, що дороги будуть передаватися під органи місцевого самоврядування, ті, які не є державні. І ця ділянка дороги, враховуючи, що вона буде не державного значення, бо це є під'їзд до підприємства або хай даже сполучення, то дана ділянка будуть органи місцевого самоврядування брати, я так думаю, на свій баланс. І за яких умов? Бо наша умова – це належне її утримання. Отож, рівне азоту для вирішення проблеми потрібно відремонтувати дорогу, зазначають службі автодоріг, або ж шукати інші вирішення даної ситуації. Відтак, більше 3 тисяч працівників ПАТ «Рівне Азот» можуть залишитися вже без звичних для них маршрутів. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський, Роман Мельничук. Новини Рівного. Того, що кругом підкупи. Платиш гроші, то й добре, а не заплатиш. Сидить хто? Сидить той, хто бідний. Багачі ніхто не сидить. Чуть олігархи наші ніхто не сидить. А є за що сидити, правда? Ні, інша ні одна справа до суда не доведена, а якщо б доведена, то вона розвалена в суді. Коротше, толку ніякого, ні, не вірю, ні. А чому рішення судів не всі виконуються? У чорнобильці пенсії відсудили, а гроші не дають. Чому не дають? То навіщо тоді той суд, якщо його рішення не виконує Верховна Рада? Така держава наша, що нема кому довіряти, тільки хіба самому собі. Ще ні одної справи не бачив нормальної, щоб взятки не брали. Чуємо про нього погане, та й не тому не довіряємо. Чого я такого не знаю, але знаю, що люди не довіряють, я не довіряю, бо я знаю, чую, що щось погане. Ні. Бо я мала з ним проблеми і виграв той, хто мав більші зв'язки і більше грошей. В останнє час нікому вже нічому не є довір'я, тому що все врут, врут, врут. Що-то надумаються приймати, тільки покричали, повирішали. Все, свої кармани набили, до свидання. Поки Бог мілував, з ними зв'язуватися, ну не дай Бог. Ну я нічому і нікому не вірю. А? Потому что прожили эту жизнь, в которой той жили мы, в социалистической, небо и земля. Пусть даже идет какие-то тут перестройки, но не так сильно, чтобы страдали пенсионеры. Ну, конечно, никто не доверяет, потому что полная коррупция, полное недоверие какое-нибудь. Все судьи коррумпированы. Надо менять, ну, молодых ставить, новых, уже этих патриотов каких-то. Они все коррумпированы, все продажные. Ну, не все, конечно, но система такая, что тут систему надо менять. Очень много есть моментов, которые не соблюдаются самими судьями. То есть, например, представьте себе, посадить слепого человека за руль. Вот такая вот аналогия у меня. Потому что они не соблюдают базовые ни римское право, ни англосаксонское право, они не соблюдают. Доверяю. Я вообще не доверяю нашим органам власти. Как показывает практика, все, что они умеют, это дерибанить бюджет. Соответственно, не надо им платить налоги. Я не очень. А вот сейчас что-то меняется по вашему мнению? Ну, понемногу, да. Просто порядок надо наводить. В музеї українського живопису вирує життя. На базі виставки народної художниці Марії Примаченко серед розмаїття різнобарвних фантасмагоричних образів проходить серія симпозіумів та майстер-класів для всіх бажаючих. Сьогодні гостями музею стали 30 дітей-сиріт, які разом з майстрами петриківського розпису поринули у світ мистецтва. Приїжджають майстри з Петриківки, діляться своїм якимось досвідом, роблять якісь там роботи, да, по своїх враженнях, якихось від виставки. Шукають щось спільне, щось різне там, да, з роботи Марії Примаченко. І до цього ми долучили дітей з будинків, да, дитячих, щоб вони теж якось надихнулися, подивилися на прекрасне, поспілкувалися з майстрами і разом з ними помалювали трошки. Важко сказати, що ми навчимо дітей, тому що процес навчання він довгий і тривалий. Але ознайомити, показати певні, скажімо, моменти творчості,
ознайомитись і приблизити дитину більше до народного мистецтва. Це наше завдання, і я думаю, сьогодні нам це вдасться. Діти із зацікавленням дослухаються до порад майстрів. Самостійно змішують фарби на палітрі, і ось перші маски зроблено. 11-річний Олексій зізнається, вперше малює пальцем українську калину і не приховує свого задоволення. Мені подобається, тому що постійно хочеться щось нове нарисувати, постійно і все це цікаво. Атмосфера у музеї творча. Кожна дитина старанно вимальовує квіти, листя і пташок, почуваючись при цьому справжнім, хоч і починаючим художником. Такі майстер-класи, розповідають фахівці, слугують ефективною арт-терапією для дітей, допомагають малечі розкривати та розвивати свої таланти і здібності. Та головне, через творчість, зокрема заняття петриківським розписом, діти вчаться любити і шанувати рідну землю. Вести, скажімо, дітей в світ мистецтва – це і наше завдання. Прилучити до природи молоде покоління, тому що те, що закладається в дитинстві, воно згодом відгукнеться і в зрілому віці, і, скажімо, людини. І та людина, та дитина, яка приросла корінням в дитинстві до своєї землі, вона однозначно буде любити і поважати всю Україну вже. Через маленьку батьківщину до любові, до великої батьківщини. Об'єктив. 27 канал. Ювілейне вручення Міжнародної літературно-мистецької премії імені Ольги Кобилянської відбулося у Чернівцях. Нагороди отримали буковинці та гість з Румунії. Хто ж став цьогорічними лауреатами – дивіться далі. Сьогодні з нами жінка, яка страшенно схожа внутрішньо, не кажу зовнішньо, тому що так можна домислювати. З Ольгою Кобилянською – це науковець, письменниця Світлана Кирилюк, яка зібрала величезний матеріал і перегорнула, напевне, тисячі сторінок рукописів Ольги Кобилянської. І з задоволенням запрошуємо вас до урочистого нагородження в нашій премії. Дуже приємно бачити так багато облич в залі. Їх зібрала Ольга Кобилянська. Насамперед, хотілося би подякувати Ользі Кобилянській за те, що вона відкрилася мені, відкрилася своєю творчістю. І я сподіваюся, що багато чого нового відкриє. Це лауреати Міжнародної літературно-мистецької премії імені Ольги Кобилянської отримують відзнаки. Це 10-те ювілейне вручення нагород. Цьогорічними лауреатами стали науковці та письменники Світлана Кирилюк та Богдан Мельничук, громадська діячка Тамара Мінченко, художник Орест Криворучко та директор Боташанського театру Трояна Петрій. Ця премія – наслідок нашої співпраці між Румунією та Україною, і вона доводить, що почуття є безмежними. Ми це довели, бо поклали п'єсу на румунську мову, перекладену – це рівна. Звичайно, це почесно мати премію Ольги Кобилянської, хоча премій в мене міжнародних багато, але то все за Бугра були, а це рідний Буковинський. Справа в тому, що за багато десятиліть в мене назбиралося більше 40 робіт, які так чи інакше пов'язані з іменем Ольги Кобилянської. Це починаючи з портретів в різних форматах і для різного призначення, і закінчуючи її ілюстраціями до її творів. Літературно-мистецьку премію імені Ольги Кобилянської засновано у 2006 році. Вручення премії відбувається у день народження української письменниці. У нас тематика така визначена – жінка в українському суспільстві. Тобто всі, хто причасний, причетний до цієї тематики, має можливість отримати таку премію. Лауреатів, номінантів визначає оргкомітет. Буковинцям та гостю з Румунії вручили дипломи та грошові премії. Оля Андрійська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Дизайнери готуються до проєкту «Фешн-скарбниця». Організатори переконані, що зможуть здивувати модників сучасними колекціями та цікавим шоу. Міська рада підтримала ініціативу вітчизняних виробників. Ольга Хуніч пройшла з подіумом з маленькою моделлю, яка презентувала обрання із дитячої зимової колекції. Заступник міського голови зауважила, що вона любить свідомі брендові речі. Але в її гардеробі є сукні від чернігівських модельєрів. Мені дуже подобається якість і дуже подобається, що коли ти в цих речах кудись їдеш, то вони дійсно виглядають як дизайнерські речі. Євгенія Гардюк, не місцева дизайнер з міста Сновськ, презентувала три своїх останні колекції, над якими нещодавно завершила роботу. Одна колекція – дитяча одежда, це осінні пальтішки, осінні-весінні, дитяча прет-а-порте, тобто це городська мода. Колекція мілітарі – це смішення стилю мілітарі з українською вишивкою. І так як у нас скоро Новий год, звісно, колекція карнавальних костюмів, яка називається «Бал». Професія моделі своєрідна. Ти не обираєш одяг, а одяг обирає тебе. Тому деякі представники цієї сфери покірно демонструють талант своїх дизайнерів, але мають власні смаки. Передпочтення віддаю молодіжному стилю, більш свободному. Ну, так як я модель, я часто демонструю класику, і мені дуже подобається перевоплощатися, і не можу сказати, що от навіть та ж сама класика подобається менше. Дівчинка в тому і в тому стилі може виглядати прекрасно. Главная фишка, в принципе, вот уже на протяжении многих лет является эклектичность, то есть это сочетание несочетаемых стилей между собой. И для чего это делается? Для того, чтобы вот показать ту индивидуальность. Она иногда, может быть, не нравится кому-то, может быть, небрежная, какой-то немножечко уродливая, но вот фишка именно в этой изюминке. Даже в модели, если вот проследить за тем, какие модели участвуют в показах вот сегодня, на сегодняшний день, то они все с каким-то изъяном. Створити особливий імідж і бути бездоганною на Новий рік допоможуть знавці моди на відкритті показу місцевих виробників одягу у Чернігові. На початку зими вся святково-казкова братія збирається в країні Буковель. Уже традиційно тут проводять фестиваль Дідів Морозів. Сьогодні багато хто говорить, там Дід Мороз, Санта-Клаус чи Святий Миколай, хто ж у нас там має носити подарунки. Сьогодні в Буковелі відбулося об'єднання. У нас були і Санта-Клауси, і Святі Миколаї, і Діди Морози, і Снігуроньки, і безліч інших казкових героїв. До класичних бороданів у червоному приєдналися не лише Снігуроньки, але й помічники Санта-Клаусів. Мініатюрні ельфи. Я маленький, відповідно, ельф маленький. У мене вуха гостренька, тому я відповідно фізіобраз зібрала свій костюм. А ці франківці на фестиваль приїхали всією родиною. Чотирирічна Устина стверджує, вона не ельф. Це нам підкинули. Ми підібрали, підогріли і виховуємо. Бо Снігурочка тяне, то ми знайшли собі гномика. Просто таке натхнення дало, що вже пора готуватися. Але настрій, особливо сніг, що додає цього новорічного настрою і взагалі супер. На гірських схилах також клоуни, супермени, крокодили, мавпочки, вовки та багато іншої живності. Таке карнавальне розмаїття – не випадковість. За участю в масовому костюмованому з'їзді на лижах чи сноуборді кожен отримує безкоштовні скіпаси. Нас зібрала основна проблема – значить, нема що їсти. Розумієте, тут таракани, крокодили, жар птиця. Розумієте, на Буковелі говорять, що все дуже добре. Тут всього досталь і розваг. І їжі, і всього, і весілля. І тому ми тут зібралися. Так, ми приїхали зі Львова. Це вся наша команда тваринок. Майже 300 казкових героїв сягнув цьогорічний рекорд фестивалю Дідів Морозів. Анжела ж до свята стала карпатською ялинкою. І оскільки ялинок залишилося дуже мало, і я сьогодні прийшов з ялинкою, щоб підтримати Карпати, щоб їх менше вирубували. Дід Мороз за те, щоб були у нас природа зберігалася.
зберігалося і щоб не вирубували ліс. Фестивалять у Буковелі не лише гості з різних куточків України, але й із усієї Європи. Адже саме тут, завдяки сприянню погоди, сезон катання почали чи не найшвидше. Також хотів покататися дуже. Все не закрито, єдиний Буковель. Дивіться, я дуже легко. Буковель нас порадував, відкрив сезон катання. Навіть дуже швидко ми не встигли на відкриття, але зараз приїхали. Як Снігуронька з досвідом, можу впевнено сказати, чого ж ми вирішили пофестивалити тут, саме в Буковелі, тому що тут дуже-дуже багато снігу, неймовірно багато, чого немає на інших європейських курортах. Більшість трас курорту вже запущена, найближчим часом будемо відкривати решту трас, тож катання обіцяє бути вдалим, гарним, а сезон найдовшим. Масовим з'їздом справа не обмежилась. Усі його учасники пішли водити хороводи, щоправда, не довкола ялинки. Центром уваги став 3-метровий Дід Мороз. Ну а фестивальним фіналом став найбільший танцювальний флешмоб.